на чверть за рік. Таким є середнє зростання комунальних тарифів в Україні. Лише за квітень ціни на житло, воду, світло, газ та інші види палива зросли на 0,5%, кажуть у Держстаті. А за рік маємо таку картину. Утримання житла подорожчало на понад 5,6%, водопостачання на 11,5%. На 36,6% зросла ціна на електроенергію, а на блакитне паливо у річному підсумку маємо плюс 90%.